Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про підсумки проєкту надання допомоги жінкам Дніпропетровської області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координаторка проєкту, керівниця програми «Сім'я» благодійного фонду «Помагаєм» Анна Барабаш та переможниця конкурсу «Міні-грантів» Яна Медведєва. Вітаю вас. Вітаю. Пані Анно, розкажіть детальніше про сам проєкт з надання допомоги жінкам Дніпропетровської області. Що він собою представляв? Проєкт «Допомога жінкам Дніпропетровської області», які опинилися в біді, реалізовується благодійним фондом «Помагаєм» в партнерстві з мережею «Пані Патронес», до складу якої входять ще, крім нашого фонду, 9 організацій. Ініціювали проєкт. І це була технологічна підтримка ООН «Жінки в Україні» і фінансувався він жіночим фондом миру та гуманітарної допомоги України. Стартував наш проєкт в липні 2023 року. Наразі він на завершальному етапі і тривалість цього проєкту 6 місяців. Під час мета нашого проєкту була допомогти жінкам, які потребують не тільки матеріальної допомоги, а також і психологічної підтримки, юридичної підтримки. Це жінки, які є внутрішньо переміщеними особами. Вони приїхали в наше місто, приїхали в Дніпропетровську область, і вони дуже морально виснажені. Їм потрібно підтримувати себе, свою родину, якось адаптуватися на новому місці. Тому наш проєкт був спрямований на те, що ми мали надати жінкам як гуманітарну допомогу у вигляді продуктових та харчових наборів. Також ми хотіли якомога більше охопити жінок, задовольнити їх індивідуальні потреби. Це могли бути якісь медичні послуги, гінекологічні послуги. Ми надавали також велику увагу лікарську допомогу. Так, так. Потім і такі потреби, які покращили б їхній побут. Наприклад, допомогли там у навчанні з дітьми, тому що зараз всі дітки майже навчаються дистанційно, і це дуже велика проблема і для дітей, і для матусь, тому що доводиться або якісь гаджети ділити, і мама не розуміє, чи їй краще працювати, чи віддати цей гаджет дитині, бо в неї зараз ідуть уроки. Ну і закривали різні такі побутові потреби. Потім ще частиною цього проєкту було надання міні-грантів. Саме міні-гранти для нашого фонду – це було таке, ну, в діяльності такий вперше. Новий, раніше не застосовували. Так. Ми виявили, що він дуже корисний. Міні-гранти були розраховані на 5 переможниць. Заявки подали 42 жінки. Але ми ще під час аналізу, коли обробляли ці всі заявки, стикнулися з проблемою те, що люди не всі обізнані, як правильно написати цю заявку. Тому ми розуміли, що класні ідеї, дуже багато цікавих. Виявилося, що наші жінки креативні, потрібно було обирати, але ми бачили, що не вистачає досвіду, не вистачає розуміння. Тобто є чудова ідея, але немає досвіду, як це все реалізувати. І таким чином ми все-таки обрали 5 переможниць, що надало великий шанс жінкам реалізувати себе в новій якійсь сфері діяльності. А скільки загалом було подання на гранти? Скільки подавали жінок? Взагалом подалося 42 жінки. Ого. 42, так. Найкращі, такі, що дійсно були написані проєкти, більше таке розуміння, як це має бути, як потім звітувати, то це було близько 14 жінок. Але до фіналу дійшло 8, і з 8 ми обирали 5 переможниць. А через декілька жінок, через те, що вони мають статус внутрішньо переміщеної, на той момент, коли вони заповнювали заявку на участь, вони ще розуміли, що вони знаходитимуться, наприклад, в місті Дніпро, Кам'янське, ну, чи іншому якомусь місті Дніпропетровської області. А коли ми вже почали з ними контактувати, запрошувати, щоб вони презентували себе, виявилося, що у них змінилися життєві обставини, у когось захворіла мама, у когось там змінилася якась життєва ситуація, потрібно виїхати. Тобто вони змінювали місце проживання, і через це вони вже не змогли прийняти участь у конкурсі. Пані Анно, ви сказали, що ідеї були просто приголомшливі. Які, можливо, вам запам'ятались найбільше такі? Мене дуже вразила ідея про те, що
Жінка вирішила, вона через те, що хворіла її дитина, вона вирішила відкрити соляну кімнату. Тобто спочатку вони певний час, який знаходилися в місті Кам'янське, вони їздили до Дніпра, лікували дитину, щоб вона дихала. І мама, наскільки прониклася, зацікавилася цією ідеєю, набралася досвіду, приймала участь в різних також грантах, щоб здобути кошти і відкрити в Кам'янському соляну кімнату. Тобто маму спонукала до якихось дій саме хвороби дитини. Дійсно, бо її дитина може бути не одна з такою бідою. Вона ж це і сказала, що, тому що клімат дуже повітря дуже забруднене, у дитинки і так були проблеми, а коли вони переїхали до Дніпропетровської області, виявилося, що у дитини багато алергій і потрібно постійно полегшувати дихання, бо дитинка хворіла. Так. Ще які ідеї запам'ятались вам? Мені сподобалося те, що навіть люди 60+, бабусі, вони також намагалися поборотися за міні-гранти. Так, поборотися. Це були якісь там в'язані носочки, якісь іграшки. Ну, тільки те, що не вистачало у них досвіду, як правильно це все подати, але такі їхні вироби були дуже гарні. Одна жінка також приймала участь в конкурсі, в неї народився внук, і вона зрозуміла, що для дитинки дуже зручно, коли в ліжечку є бортики, щоб вона не вдарялася ні голівкою, було тепленько, то вона так цим захопилася своїм внуком, що дуже креативні такі гарні роботи робила, і коли вона приходила на презентацію, вона принесла собі дуже багато різних своїх поробок, в неї дуже багато, опанувала вона TikTok, в неї більше 10 000 підписників, тобто люди намагаються якось заробляти кошти. Українки дійсно з ідеями цікавими. Так. Маняно, в межах проєкту було забезпечено роботу 3 жіночих хабів у Дніпрі, Кам'янському та Павлограді. Розкажіть, як саме вони функціонували і яку допомогу жінкам там надавали? Хаби працювали завдяки мережі пані Патронеси, наші партнери, і вони на їхній базі ми відкрили 3 хаби. Там була гаряча лінія, яка працювала з 9 ранку до 21 години, тобто до 9 вечора. Куди можна було звернутися жінки з будь-яким питанням. Якщо в неї були якісь проблеми з, там, наприклад, з продуктами харчування чи побутової хімії, зверталися з якимись індивідуальними потребами, щоб якось чи зібрали кошти, щоб ми якось вирішили їх допомогу. Та з питанням допомоги з звернення до психолога і юриста. Всі допомогу юриста та психолога на базі цих хабів жінки отримували безкоштовно. І навіть в нашому проєкті були закладені гроші на виїзди персональні юристів та психологів додому, якщо жінка там маломобільна, чи якісь немає часу на когось залишити дітей. Але це виявилося так, що ця послуга не користувалася попитом, жінкам було набагато зручніше, можливо, через недостатнє спілкування приходити саме в хаби, спілкуватися в кабінетах з юристами та психологами. Ну, інколи там за якихось обставин були онлайн-зустрічі. Ми допомогли таким чином 400 жінкам і 10 діткам. Це навіть саме психологи працювали посередковано з хлопчиками та з дівчатками. Зрозуміло. З якими історіями жінок стикались? Поділіться, можливо, прикладами, кому допомога дійсно була потрібна. Ми знаємо, що війна відбилася на кожній жінці, на кожній людині, зачепила кожного українця і деяким навіть долі поламала. От як там було? Які історії вам запам'ятались? Історій було дуже багато, і кожну історію дуже важко було слухати, тому що вони болючі, і вони майже, всі вони пов'язані з війною, з великими втратами, з втратами не тільки близьких людей, а жінки багато переживали втрат через те, що залишили своє робоче місце, що діти залишили друзів, що всі розбрелися по всьому світу, і багато хто втратив взагалі родину, або десь близькі залишилися, наприклад, в окупованій території, і вони там померли, а жінки не змогли навіть приїхати поховати свою матусю. Дуже багато таких історій було, коли дітки хворіли і
Наприклад, в Нікополі жінка, ну, в одній жінки дівчинка, яка все своє життя, 13 років, страждає цукровим діабетом. Через обстріли у дівчинки постійно підвищувався цукор і ставало гірше і гірше. Вони виїхали до села подалі від Нікополя, щоб не чути ці вибухи, але дівчинці набагато краще не ставало, тому що вона втратила друзів, навчання погіршене через те, що там дуже великі перебої з інтернетом і не було умов певних для навчання. Коли вона звернулася до нашого хабу жіночого про допомогу, то попросила телефон, щоб дівчинці було більш зручніше навчатися. Ми придбали телефон, в якому вставлена була вже функція, яка вимірює цукор. Угу. Тобто дівчинка дуже щаслива, вона надсилала навіть своє відеозвернення, дуже багато фотографій з цим телефоном, бо вона дуже, хоч в неї був дуже старенький телефон, а ще через те, що вона тепер може самостійно контролювати цукор, то вона дуже задоволена цим була. А багато історій жінок ще було таких, що великі проблеми з побутом. Наприклад, сім'я Сурсько-Литовського, де жінка з Бахмуту опікується своєю тіткою, якій 90 років, бабусі 85, мама 60+, і в цієї жінки ще троє діточок, двоє зовсім маленьких і старший син, у якого він постійно ходить в корсеті, у нього проблеми зі спиною. Виявилося так, що він єдиний чоловік в родині і проблема зі спальними місцями, хлопчик, у якого інвалідність, він спав на долівці. Тобто мама звернулася до нас з проблемою про те, щоб ми якось могли допомогти дитині з ліжком. Ну, ми відвозили, там неймовірно скільки щастя було, що у хлопчика появилося своє спальне місце. Ще, наприклад, можу розказати таку болючу історію про малесеньку дівчинку з Полог, які напередодні початку війни батьки придбали ліжечко дерев'яне, біленьке, про таке, як вона мріяла, що вона тепер буде спати самостійно. І так трапилося, що ця дівчинка переночувала в цьому ліжку тільки одну ніч. Потім розпочалися прильоти, родина покинула свою будівлю. Вони пересиділи тривоги, повернулися за речами, щоб зібрати речі і кудись тікати. І побачили, що пробита стіна, і саме на цьому ліжечку лежать снаряди. Я не можу стримати емоції, я теж з міста Пологи Запорізької області, і це дуже щемлива історія, так знаємо, як це. І ми шукали саме таке ліжко, як було в цієї дівчинки, передали в цю родину, вона дуже щаслива, вона не могла дочекатися, доки батьки зберуть, щоб вона могла знову спати, і в неї було спальне місце, тому що в них також була ситуація, папа спав на підлозі, а дівчинка спала з мамою на дивані, бо жили вони тепер в таких умовах, втратили своє житло. Тобто таких історій дуже багато, і їх важко розповідати, тому так. Я хочу перейти на більш позитивні, на історії про 5 мігрантів, де жінки ми обрали переможниць, і вони покращили своє життя та життя своїх родин. Просто зараз перерахую, що це у нас в місті Кам'янське відкрилася соляна кімната, це одна з переможниць, їй допоміг наш грант докупити багато приладдя. А от потім дві жінки відкрили ФОПи, де можуть тепер надавати юридичні послуги. І одна із переможниць, вона розширила свій бізнес, стосовно неї був копіцентр, але вона придбала ще декілька приладів, які ще нададуть робоче місце завдяки цьому. І була підтримка ще гончарні, яка є в місті Дніпро. Тепер дівчинка, власниця цього бізнесу, придбала піч, і вона зможе збільшити обсяг виробництва і також надати ще одне робоче місце, бо людина буде працювати тепер уже. Тобто не лише створення, розширення так можливостей підприємиці, яка була до цього, так уже підприємицею, а й створення нового бізнесу. От і прикладом з таких красивих результатів ми сьогодні пані Яну вітаємо в студії. Пані Яно, розкажіть, поділіться своєю історією, як на вас війна відбилась і що ви отримали в рамках цього проєкту і чим ви живете зараз. Всім доброго дня. Мене звати Яна, я з міста Торецька, Бахмутського району Донеччини. Це моя батьківщина, але так сталося, що війна нам дала як друге місце, яке гостинно нас прийняло, це місто Дніпро.
Наша історія, ну, нашої родини, переселення нашої родини, ну, звичайно, воно дуже схоже на мільйони історій внутрішньопереміщених осіб. Головне, що нас спонукало до переселення, це хвороба нашої доньки, яка 10 років вже хворіє на цукровий діабет. І коли розпочалася ця повномасштабна війна, у нас просто не вистачало інсуліну, і тому, ну, ми розуміли, що в місті його немає, і навіть купити його було неможливо, і ми вимушені були переселятися до більш безпечного місця. Коли ми приїхали до Дніпра, ну, звісно, ми втратили роботу. Роботу втратила я, роботу втратив мій чоловік, у нас старша дитина студент і донька з цукровим діабетом. Коли ми перебралися до Дніпра, я зразу розпочала пошук роботи. Тому що до цього часу я завжди, ну, я маю юридичну освіту, досвід роботи юристом, але я, ну, завжди працювала на когось, як найманий працівник, і в мене не було досвіду ведення власної справи. І в квітні 22-го року я розпочала пошук роботи, ну, такий стандартний, я писала, я писала резюме. І подавала їх на вакансії за оголошення в інтернеті. І за місяць мого биткання я подала 16 резюме. 16, але мені не відповіли на жодне. Я розуміла, що, ну, в той час, ну, ринок праці, він просто обвалився. Ну, можливо, там, я ніколи не соромилась того, що я внутрішньопереміщена особа, і я прямо в резюме це зазначала, що я внутрішньопереміщена особа. Можливо, роботодавців це трошки лякало. Я не знаю, в чому була причина. Але, ну, мені не відповіли на жодне резюме, і незважаючи на те, що в мене 15 років досвіду роботи в галузі права. І тоді я розуміла, що потрібно щось робити. І в червні 22-го року я вирішила започаткувати власну справу, я відкрила свій ФОП, але я тоді працювала, ну, вступила в партнерство з іншими ФОПами, які теж були переселенці. Ми разом винаймали приміщення невелике і надавали юридичні послуги. Да. І це дало нам змогу, ну, так, півтори роки я, ну, допомагала своїй родині якось виживати в цих умовах. І тому, ну, все як було непогано, але в вересні 23-го року погіршився стан здоров'я моєї дитини, у неї почалися, ну, я думаю, на фоні гормонального росту, дитині 13 років, і вона, у неї почалися діабетичні коми. За 10 років її хвороби на цукровий діабет, ну, це було для нас перший досвід такий, я дуже налякалася. І на фоні цієї проблеми, на жаль, незалежних від мене причин, партнерство з іншими ФОПами у нас, ну, розпалося. І вересень 22-го року, це була 23-го року, це був, ну, другий якийсь піковий момент, да, переломний момент, який, ну, зовсім, ну, в мене було все. Я розуміла, що мені потрібно починати все на ногу, тому що в мене син студент, донька на дистанційній освіті з інвалідністю, інсулінозалежна, яка тут теж потребує всякого і вітамінів, і ліків, і сенсорів моніторингів глюкози. Так, це дуже дійсно складно. Я не мала просто змоги опустити руки і нічого не робити. І саме тоді я натрапила на оголошення благодійного фонду «Помагаєм». Це було оголошення в Телеграмі, я його уважно прочитала, і мене так трошки, знаєте, у мозок таке, 5 грантів вони всього дають. А я думаю, Боже, да нас же ж така орда, так, жінок, які потребує. І, тобто, я розуміла, що конкуренція в цьому конкурсі буде шалена.
Я сіла, і моє вагання було десь 30 секунд. І я думаю, що це буду не я? Так. Чому не мені? Ви в себе повірили. Так, мені просто було це потрібно. І я знаю, що вони відчули мої оці якісь амплітудні коливання, тому що мені було воно на той час, воно мені настільки було потрібно. Не стільки навіть от фінансова, а стільки от того, що люди в мене повірили. І ви в себе повірили? Зараз, так. Що ви маєте в результаті зараз? Я хочу сказати, що коли мені зателефонували і запросили мене в офіс благодійного фонду на захист, там же ж Аня не розповіла, там же ж ціла комісія приймала в нас цей, потрібно було готувати презентацію, розповідати про себе, про свій бізнес, на що ми просимо. Звісно, все не так просто. Ми повинні були їх впевнити, комісію впевнити в тому, що мені дійсно це потрібно. Я дуже, звичайно, зраділа, що мене запросили на другий тур, і радощі не було там якісь. І я готувала презентацію, так, мені потрібно було зазначити про важливе. Мені потрібно було їм доказати, що саме мені це потрібно, тому що дійсно ситуація в мене була патова. Так. Я виступила перед комісією, дуже хвилювалася, але настільки була доброзичлива. Підтримали вас, повірили в вас. Підтримали, так. Пані Яно, на жаль, ефірний час добігає кінця, ми дуже хочемо дослухати вашу історію до кінця. Зараз просто скажіть, що ви маєте завдяки участі в цьому мінігранті? Завдяки участі в гранту я закупила меблі, закупила принтер, мені потрібен був, закупила смартфон, і тепер я облаштувала у себе вдома своє робоче місце, і я запускаю свій онлайн юридичний бізнес, я вже зараз надаю юридичну допомогу онлайн, але зараз я це буду робити більш впевнено, я можу виходити на онлайн консультації, не соромити, що я там в зйомній квартирі, там десь там, у мене є своє робоче місце, це мені додає впевненості і можливості розвиватися надалі і бути успішною. Бажаю вам успіхів і здоров'я вашій донечки. Ви молодець, що в себе повірили і в вас повірили, такі благодійні фонди вас підтримали. Дякую вам за історію. Пані Анно, на наступний рік продовжуватимете цей проєкт? Ми дуже сподіваємося, що з партнерами ми будемо співпрацювати і надалі. У нас дуже багато нових ідей, ми хочемо розширити тепер, уже ми зрозуміли, як правильно функціонує надання цих міні-грантів, і що в них дуже є велика потреба, тобто ми хочемо розширити можливість в більшій частині кількості жінок отримати ці міні-гранти, і, напевно, розширити також допомогу з індивідуальних потреб, бо це дуже важливо жінкам, і потрібні і продукти харчування, і гігієна, але для них найважливіше, щоб до кожної жінки був окремий індивідуальний підхід, і щоб вона отримала саме те, в чому вона потребує її родина. Так. Бо дійсно історія, потреба і біль кожної заслуговує на увагу і підтримку волонтерів та благодійних фондів. Дякую. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про підсумки проєкту надання допомоги жінкам Дніпропетровської області. В гостях нашої студії були координаторка проєкту, керівниця програми «Сім'я благодійного фонду «Помага» Анна Барабаш, переможниця конкурсу міні-грантів Яна Медведєва. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.